Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки. Друзі, бажаю здоров'я. 24-й канал на ваших екранах. В студії працює Владислав Новіков. Поза кадром працює вся наша команда для вас, аби ви отримували найсвіжішу і найдостовірнішу інформацію і могли передбачити наше з вами таке складне і непросте майбутнє. Але будь-якому випадку ми разом з вами сьогодні будемо спілкуватися і будемо долучати також експертів. І, звісно, поговоримо про поточні події. За декілька секунд будемо долучати експерта, який допоможе нам розібратись з політикою нашою внутрішньою і також з геополітичними повістками, тими, які зараз є в нашому сьогоденні. Ну, але давайте от трошки поговоримо про те, що в Росії відбувається. Певна така клоунада, вона там завжди продовжується, і вона продовжилася сьогодні, в тому числі сьогоднішній день не став виключенням, тому що Путін здав документи в ЦВК як самовисуванець. Сказав, мені там місця не вистачило для підпису, довелося згорнути, йому відповіли, нічого страшного, ми розберемось, напевно. Хто буде серед суперників Путіна на виборах, невідомо, зате зрозуміло, хто їх виграє. Це буде сам Путін. На новий термін буде в нього вже п'ятим за рахунком, або першим після обнулення. Давайте на ці кадри подивимось. Там не хватило места, мне пришлось так завернуть, наверное. Ну ничего, это нормально. Мы разберем, наверное. Там понимаешь? Насправді, такий невеликий шматочок тих кадрів, які ми побачили, він говорить нам про достатньо багато чого. Ну, по-перше, це продовження того цирку, про який я почав розмову, і, в принципі, тут нічого абсолютно нового. Вони цей спектакль, театр продовжують робити, начебто у них там щось законно і начебто щось вирішується саме законом. Ну, тобто, людина приходить в ЦВК і робить вигляд, що начебто все це абсолютно легітимно. Тим часом, приходячи до влади абсолютно нелегітимним шляхом. Це перший момент. Ну, а другий момент, який також підкреслює оцю гостру необхідність Путіна, яка час від часу з'являється, в принципі, будь-де, ця гостра необхідність полягає в тому, аби на бумазі все було добре. Саме з цим ключовим елементом і почалося також захоплення Криму, воно ж не відбулось просто так. Він на бумазі хоче, щоб було все красиво оформлено, юридично красиво оформлено. І в цьому контексті ми також побачили це підтвердження, тому що людина там начебто виправдовується і каже, ну, я там трошечки так от загорнув, і, ну, це точно буде окей, таким чином запитує у людини, яку повністю контролює. Ну, і йому там кажуть, що вони, напевно, розберуться. Також сказали, що Путіну потрібно було надати Центр виборчкому РФ довідку з основного місця роботи. Справка з основного місця роботи. Як я вам і обіцяв, будемо долучати експерта. Ігор Чаленко, політолог, долучається до нас. Пане Ігоре, бажаю здоров'я. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Давайте будемо говорити. Ви вже трошки, мабуть, почули і побачили цю новину, що Путін здав документи до ЦВК і побачили, мабуть, оці кадри, де він, от знаєте, як я вже сказав, на папері, щоб все було добре оформлено. Ну, взагалі-то, давайте ваші декілька слів хотілося б почути з цього приводу, аби, так знаєте, і з вашого боку, в тому числі, цю ситуацію проаналізувати. Ну, а далі підемо, бо більш таких серйозних темах. Ну, знаєте, звичайно, ми спостерігаємо зараз за серіалом занадто дорогої бюрократії, в якій, ну, фактично вибори для Росії – це форма бюрократії, як казав пан Пісков свого часу. От, власне, те ми зараз і спостерігаємо, це реаліті-шоу. Але, знаєте, раніше було там «Остаться в живих», а тепер, ну, очевидно, просто якийсь формат шоу «За склом». Ну, не більше і не менше. Ну, зрозуміло, що це все зараз робиться. Я, до речі, вас повністю підтверджую стосовно оцього щепетильного такого відношення до бюрократії, загалом до оформлення різних документів у нинішньої кремлівської влади. Це дійсно присутнє, і саме зараз вони роблять все, аби саме в документах все стояло чітко. Не дивлячись на відповідність там міжнародному праву, їх це не цікавить. Їм головне, щоб по російській
російському законодавству, все було вивірено ідеально. Хоча, насправді, це те саме, знаєте, як оформлення вироку загалом російському суспільству, російській демократії і майбутньому нашого клятого сусіда. Так, от в своїй відповіді ви наштовхнули мене на думку от про ці папірці, про їх документи, начебто, ну, це в нормальному світі документом важко назвати, але вони дуже стараються, щоб все так було саме під грифом юридично вивіреної якоїсь документації, яка, ну, вважається чи легітимною, чи правдивою. Вони ж в своїй конституції додали наші території як свої. І оце проблема достатньо велика. І в цьому контексті от незрозуміло, як вона буде вирішуватись. Вони ж точно не відмовляться просто так. Це єдиний шлях, аби це все закінчилось, це саме розпад Росії, наскільки я розумію, саме от викреслення наших територій з їх конституції. Ну, якщо говорити про якийсь більш реакційний сценарій, то, звичайно, мова йде про, як мінімум, перезаснування російської держави, і далеко не факт, що в нинішніх легітимних міжнародно визнаних територіальних межах. Ми ж розуміємо, що в Росії зараз все рівно накопичується оцей внутрішній тиск стосовно міжетнічних відносин, стосовно того, що загалом населення бідніше, а от оточена Путіна зараз заробляє на війні і навпаки просто гребе. І ця клептократична влада, вона і створює додаткові елементи розподілу. Ну і загалом ми ж розуміємо, що і мобілізація їхня, яку називають, що ніби це добровольці приходять, контракти підписують, вона ж теж все рівно відбувається по 50 тисяч людей на місяць. І ми бачимо насправді, що таким чином просто Путін, ну, фактично відправляє на своїх співвітчизників. Ну і, на жаль, це здійснюється все сьогодні легально. Але якщо говорити про те, щоб хоча б очиститися, хоча б частково в майбутньому, в перспективі від всіх цих злочинів, які сьогодні робить кремлівський режим, дійсно, перезаснування держави російської, це було б абсолютно вірно з прийняттям абсолютно нової конституції, яка б вичистила всі ці елементи тиранії, фактично, яка сьогодні присутня, яку поступово наводнював, ну, фактично, Путін наводнював нинішню конституцію РФ, ці механізми, дійсно, їх треба вичищати. І, зрозуміло, вичищати незаконно внесені території України звідти, це однозначно. Або є варіант, просто вони можуть переназвати десь якийсь власний суб'єкт федерації, назвати, грубо кажучи, там, другий, третій Донецьк, у них же є там свій Донецьк, буде ще один Донецьк. І вони тоді будуть думати, о, прекрасно, знаєте, як у них єврейський автономний округ, зараз там єврейська автономна область. Ну, яка різниця, що у них головне, щоб наші території віддали назад Україні. Завтра відбудеться підсумкова прес-конференція президента України Володимира Зеленського. От, на вашу думку, які будуть теми і взагалі-то, які, от, наприклад, у вас очікування від завтрашньої оцієї підсумкової прес-конференції? О, я дуже чесно її очікую, тому що зараз дійсно потрібен такий прямий зв'язок з народом, з журналістським цехом, тому що ми знаємо, що таку велику прес-конференцію президент, здається, робив якраз на річницю широкомасштабного вторгнення. І зараз, ну, ми розуміємо, ситуація трошки змінюється в світі, особливо ми це все розуміємо. І очевидно, що українці мають почути конкретні меседжі не лише з точки зору аналізу, що ж, власне, відбулося за цей 2023 рік, але і що дійсно, як ми будемо йти далі, як ми будемо боротися, в якому стані, з яких позицій. Це дійсно, це вкрай важливо. Я думаю, що президент дійсно розкаже дуже-дуже багато важливого, на відміну від його російського візаві, який повністю провалив пряму лінію з Путіним. Отут якраз президент Зеленський може зробити багато цікавих інформаційних приводів, які ми будемо ще обговорювати і обговорювати.
Так, ну пряма лінія, знаєте, для кого провальна, а для кого ні, бо там Пісков вже сказав, що вони вже вирішили проблему з яйцями, і пряма лінія в цьому також посприяла, але він сказав так, що ну пряма лінія не була ключовим аспектом для того, щоб це питання вирішилось. Ну, натякаючи росіянам на те, що ви там дуже сильно там не сподівайтеся, що якісь росіяни можуть впливати на Путіна от саме таким чином. Ну, це так, трошки, знаєте, лірика, але все ж таки, от це питання яєць, воно теж достатньо актуальне. Як і питання, мабуть, тих моментів, які вони, ну, знаєте, відпустили. Це питання аеросистеми, у них от Боїнг також були проблеми деякі, і, в принципі, вони систематично продовжуються. Ці питання в них, я так розумію, вирішуватися не будуть, бо вони їм не важливі, бо їм важливо саме народжувати і відправляти людей воювати в Україну. Абсолютно, у них же демографічна криза, а у них за минулий рік там мінус 600 тисяч населення, це не рахуючи тих, хто загинув безпосередньо на полях так званої СВО. І це дійсно, це просто катастрофічні цифри. А до речі, повертаючись до яєць, це ж насправді, це виразник сьогодні кумулятивної ефективності економічних санкцій, які навіть показують, що навіть у сільському господарстві, де Росія сьогодні каже, як вона може нагодувати весь світ, як вона обріже, значить, експорт України і все це замістить власною продукцією. Насправді ні, нічого такого. Навпаки, у внутрішньому ринку у них просто катастрофічна ситуація. І я насправді думаю, що оці ноу-хау ніжки Буша 21-го століття із Туреччини яйця, із Ірану цю ситуацію не виправлять. Таке враження, що скоро їм придеться ці яйця чіпляти на шахеди іранські і відправляти кудись в Російську Федерацію. Ну, але загалом зрозуміло, що ситуація економічна у них дійсно погіршується. Інфляція виходить за рамки 7%. Ми бачимо, що на сьогодні продовжується курс на мілітаризацію економіки, а це означає звуження абсолютно всього цивільного сектору. Тому, в принципі, Путін може сміятися там, жарти розказувати про міністра сільського господарства, чи є в нього яйця, чи нема, але у Путіна на п'ятий термін може статися така ситуація, як у Віктора Федоровича Януковича ще в 2004 році. Під час, фактично, пам'ятаємо, як яйце і одне падіння зробило дуже і дуже багато з інформаційної точки зору. І зараз яйця теж можуть стати таким собі інформаційним чорним лебідем безпосередньо для Путіна. Бо громадяни Росії, вибачте, але теж вони хочуть їсти. І коли вони бачать, що на такі базові продукти у них сьогодні просто зашкалюють ціни, не просто зашкалюють, а, ну, слухайте, як в музеях ходять, дивляться на ті яйця, а в той же час Путін розказує, як він в молодості яйця десятками за раз їв, то, знаєте, це ще більше схоже на знущання просто над рядовими росіянами. І просто питання, скільки це самі росіяни будуть терпіти? Точно. Ну і також от сьогодні бачив десь повідомлення про те, що Путін сказав, що людей бідних багато, але багатших в Росії ще більше. От такий був меседж. Ну, це, знаєте, якийсь симулякр заможного суспільства просто. Ну, зрозуміло, що його оточення заможнішає поступово, це зрозуміло. Вони і далі продовжують сидіти на енергоресурсах, вони сидять зараз на воєнних контрактах. І зрозуміло, вони на цьому дуже і дуже піднімаються. І за це, до речі, зараз відповідно за контроль над цими ресурсами йде боротьба між там, грубо кажучи, ФСБшниками і військовими, тому що знову ж таки це ж доступ до федеральних коштів. І тому ця битва у них дійсно продовжується. Але якщо говорити за росіян, то, слухайте, коли вони не можуть погасити собі кредити, коли от в Україні, наприклад, оця ситуація з мікрокредитуванням, її вирішила Верховна Рада, прийняла там законодавчі зміни, а в Росії ця ситуація набагато-набагато жорсткіша насправді. І відсотки кабальніші, на порядок кабальніші. І росіяни просто сьогодні, ну, стають фактично
фактично кріпаками на території власної держави. Плюс, звичайно, є проблеми і нібито і безкоштовна медицина, але зараз на безкоштовну медицину можете стати, якщо вас через рік проведуть певні маніпуляції з вами, там, наприклад, хірургічні, то це вже буде добре. Тобто і тут уже починає не працювати і не виконуються соціальні зобов'язання перед російським населенням. Тому зрозуміло, що Путін що, він дивиться на свої замки, дивиться там на Валдаї чи інших у нього там резиденціях, там їздить відповідно до своєї там Кабаєвої, але знову ж таки зрозуміло, що загалом Російська Федерація сьогодні або, ну, на жаль, або не на жаль, звичайно, але вони віддають весь ресурс, щоб підтримувати безпосередньо царя і його оточення. Але ми розуміємо, що в цьому є найбільша сьогодні проблема, бо поки що телевізор заміняє їм хліб, заміняє їм бажання виходити з цієї ситуації. Ну і поки що вони продовжують довіряти Скабєєвій компанії, відповідно продовжує працювати активно пропагандистська машина. Давайте ще про санкції продовжимо трошки поговоримо. Євросоюз сьогодні затвердив 12-й пакет санкцій проти Росії. З 1 січня запроваджується обмеження на імпорт непромислових алмазів, видобутих, оброблених або вироблених в Росії. З 1 березня почнуться поетапні обмеження на імпорт російських алмазів, оброблених у третіх країнах. Крім того, Євросоюз у новому пакеті санкцій запроваджує обмеження на імпорт з Росії виробів з алюмінію, виключно з дротом, фольгою, трубами. Ну, от ми бачимо ці санкції. Ну, і знаєте, з одного боку так, ми вже з вами проговорили цей момент, є певний вплив, але мало, дійсно мало, хотілося б більше, ну, звісно, як і озброєння. І тут навіть можна згадати слова Байдена ще до повномасштабного вторгнення, який обіцяв, що якщо Путін піде на Україну, і Сполучені Штати обіцяли Путіну, що введуть такі от санкції наступного дня, що прямо от все. Але ми бачимо сьогодні 12-й пакет. Він діє, але питання, як швидко це все буде відбуватися і наскільки дієвий, ну, зокрема, і сьогоднішній 12-й пакет. Ну, з однієї сторони, звичайно, в теорії, як аналізовано, він має позбавити Російську Федерацію десь сукупно 5 мільярдів доларів щорічного прибутку. Але питання в тому, що у нас зараз на календарі грудень місяць. А коли приймався 11-й пакет санкцій, нагадайте мені, здається, червень місяць, якщо я можу помилитися зараз. Тобто, вибачте, півроку ви такий міноритарний пакет, те, що зараз стосується алмазів, те, що стосується додаткового обмеження по постачанню там запчастин для, що можуть бути використані у виробництві дронів, чи ще якісь нюанси. Тобто, тягнули фактично півроку. І в цьому дійсно є найбільша проблема. Бо знаючи, що основний удар в 12-му пакеті санкцій йде по алмазах, що Путін робить? Він їде в Об'єднані Арабські Емірати. Там він домовляється з місцевими там шейхами, що давайте перенаправимо до ОАЄ відповідний потік. Це ж очевидно, він за це домовлявся там, бо якраз в ту країну він в тому числі, ну, звичайно, меншими масштабами, але постачав алмази для подальшої переробки в діаманти і так далі. Плюс, знову ж таки, подивіться на Індію, яка після декількох місяців відмови від приймання російських алмазів починає їх приймати. Тобто, це, знаєте, це говорить сьогодні, що санкції потрібно приймати жорсткі санкції, але їх потрібно приймати вчасно, а не давати можливість Російській Федерації підготуватись, поїздити по світу, порозсилати своїх там послів, інших представників, щоб вони намагались хоч якось це компенсувати. Ні, це неправильно, це подвійна гра, якщо санкції мають працювати, вони мають працювати конкретно. Зараз уже маємо говорити про 13-й пакет санкцій і конкретно бити по російській енергетиці.
Те, що вони собі зараз малюють доходи до федерального бюджету, виключно від нафти і газу, на наступний рік щось там в районі, там я можу помилятися, там в районі 24 трильйонів рублів. Ну хіба це нормально, коли вони на війну з Україною в наступному році хочуть витратити 10,8 трильйонів? Ну зрозуміло, що російська енергетика має бути під прицільним ударом сьогодні. І, звичайно, мова має йти і далі про Росатом. В Сполучених Штатах Америки зараз почали робити дуже правильні кроки стосовно обмеження використання російського урану збагаченого. І це дуже правильно, це правильні кроки, але потрібно більше, потрібно обмежувати діяльність Росатому. Ми на території України показали, як, власне, можна навіть в такій чутливій сфері відмовлятися від російського продукту. У нас це відбувається, починаючи з 2014 року. І слава Богу, все йде у штатному режимі. В тому числі і на наших реакторах зараз застосовується ядерне пальне там американського виробництва, там і з Норвегії, здається, теж потужності є. Тобто це сьогодні показує, що від російської ядерки відмовлятися можна, і це потрібно робити. І, до речі, хочу відзначити, що правозахисники навіть от на днях, вони підкреслили, як Російська Федерація використовує сьогодні тему ядерки для шантажу всього світу. І ситуація на ЗАЕС, яка є на сьогодні, це яскравий приклад. Тому не треба сьогодні шукати якісь обхідні шляхи по сусекам, знаєте, вишукувати, що ж можна обмежувати. Ні, жодним чином. Треба вже конкретно бити агресора, який сьогодні намагається не лише і далі продовжувати війну з Україною, а йти на Литву, йти на Фінляндію, іти на Молдову. Ну, це ж зрозуміло. І Путін фактично зараз уже, ну, він дає сигнали, що це можливо. Тому хай світ реагує на подібні речі дійсно потужними санкціями, які обмежать відповідну спроможність російського ВПК і загалом їхньої армії. Щодо енергетики ви згадали, хочу також з вами проговорити цей момент, тому що попереджалося, що вони будуть бити, і були різні теорії, коли це може відбутися і як саме це може відбутися, але досі не вдарили, не було такого удару, як минулого року. Як ви це собі пояснюєте? Вони зрозуміли, що кожен такий удар мілітаризує Україну семимильними кроками, і, можливо, вони відмовилися від цього, чи вони чекають певної дати, сакральної дати, можливо, там якісь вибори в них чи ще щось. От цікава ваша думка. Я не думаю, що вони відмовилися від атаки на українську енергетику, тим паче вони її перманентно і так атакують. Зверніть увагу на прифронтову територію, на пошкодження низки українських теплоелектростанцій. Це ж відбувається. І насправді та атака, яка відбувалася на столицю, коли декілька днів ми то 8 балістичних ракет, то 10 балістичних ракет, які були збиті. Насправді, ну, очевидно, що вони теж мали на меті удар по енергетичній інфраструктурі української столиці. Просто дякуючи Богові, дякуючи нашим партнерам, які надали нам Петріот, і дякуючи українським військовослужбовцям, просто дійсно асам, найкращим просто спеціалістам зараз на планеті Земля з протиповітряної оборони, ми лишилися з нашою енергетичною інфраструктурою. Тому я думаю, що Російська Федерація, вона й далі зараз продовжує вимацувати можливі шляхи обходу нашої системи ППО. Вони хочуть зрозуміти, де можливо обійти повз наші мобільні групи, яких стало на порядок більше, і які просто з радару десь з літака А-50 не зафіксуєш, як, наприклад, радар того ж Петріота. Тому зрозуміло, що і далі будуть паралельно ми будемо бачити отакі подорожі шахедів, але комбіновані атаки, звичайно, вони не виключені. Я думаю, що коли температура піде
буде знову нижче нуля, серйозно десь нижче мінус 5, мінус 7, тоді Російська Федерація буде намагатися, якщо дозволять погодні умови, будуть намагатися зробити комбінований удар. Бо тут же ще й погодні умови, розумієте? Вони теж впливають, бо шахеди мерзнуть, замерзають. Вони не можуть організувати нормальну атаку, коли холодно, коли серйозний вітер, обледеніння відбувається техніки. Тому тут теж питання, і їм доводиться обирати. Ну це і добре, бо це можливість для нас сьогодні краще підготуватися, підготувати всі наші домогосподарства до можливих варіантів. Але, звичайно, ми віримо в краще. Залишається у нас буквально 1.5-2 хвилини, але про допомогу декілька слів також від вас хотів би почути, бо от деякі свіжі новини з'являються. Допомога Україні від Сполучених Штатів закінчиться 30 грудня. Пентагон нам про це повідомляє і видання Bloomberg, посилаючись. Фактично, Пентагон вперше вказав точну дату, коли він вичерпає свої кошти на допомогу Україні, якщо Конгрес не схвалить нове фінансування. Також текст листа до Конгресу є, частина деяка. Майже півсотні безпекових експертів світу просять Конгрес США схвалити допомогу Україні. Ну, це повертаючись до також деяких ваших відповідей, а що вони не розуміють, що Путін просто так не зупиниться? Вони намагаються з ним рахуватись, вони там кажуть, не бийте по території Росії, там ще якісь умови ставлять, але глобально оці затягування, оці ігри з фінансуємо, не фінансуємо в цьому, в наступному році, це все людське життя і це все можливість, яку вони Путіну дають, а потім цю можливість будуть ну, відхльобувати від неї. Знаєте, постійно в Україні роблять такий докір, що нам потрібно переглядати власну стратегію війни. Те саме, знаєте, я можу сказати сьогодні до Заходу, який спочатку широкомасштабної війни Росії проти України застосовує принцип контрольованої ескалації, щоб не допустити якоїсь надмірної реакції цього російського ведмідя. Але, як показує практика, все, що вимагала Україна там в залежності від майданчиків, то зрозуміло, що це треба було давати, це треба було робити швидше. Зараз, очевидно, що саме військова допомога, рішення по ній буде прийматися вже десь, це буде середина січня. Хоча, я надіюся, що зараз в рамках Сенату Верхньої Палати проведуть необхідні перемовини, можливо, навіть проголосують якийсь документ для того, щоб, власне, вже Палаті представників, Нижній Палаті вже там 7 січня вона могла за це проголосувати. І я все-таки думаю, що треба відв'язуватись від південного кордону, бо ця тема може бути дуже затяжною і мати далекосяжні наслідки стосовно України. Тому ці питання, як на мене, треба розділяти. Але, тим не менш, я ж кажу, зараз Захід має зрозуміти, потрібно дати можливість Україні перемогти Росію. Не займатися контрольованою ескалацією, а саме перемогти. Те, про що заявляли країни Балтії, що не треба політики, будемо допомагати Україні стільки, скільки знадобиться, а треба говорити про перемогу Україні. І, до речі, можна і послухати окремих республіканців, які так само говорять. Маємо говорити про перемогу України і як її досягти. Оце правильний напрям, і ми його маємо далі впроваджувати в країнах Заходу. Я надіюся, що дуже хотілося б, щоб нас почули саме в цьому моменті. Дуже хотілось би, я думаю, почують 100%, бо є багато чинників, ми можемо про це також довго говорити. В будь-якому разі, пане Ігоре, дякую, що долучились, і дякую вам за ваш аналіз. Бажаю гарного вечора. Дякую вам. Ігор Чаленко, політолог, долучався до нас. Будемо далі також говорити з військовим, який допоможе нам зрозуміти, яка ситуація. Але перед цим є деякі також новини, які стосуються геополітичних питань. А Путін натякнув Пашиняну у відеозверненні. Він сказав, розраховую побачитися зовсім скоро. Путін розраховує побачитися з керівниками країн Співдружності Незалежних Держав на неформальній зустрічі в Санкт-Петербурзі 26 грудня. Він, як завжди, зазначив, що Росія налаштована на продовження тісної взаємодії з державами Співдружності в боротьбі зі спробами фальсифікації історії та героїзації нацизму. Нічого нового в риториці ми не побачили і не почули, і напевно, і не почуємо. Тим часом 12 країн, включно з Молдовою та Вірменією, приєдналися до санкцій ЄС у зв'язку з серйозними порушеннями прав людини в Росії, Китаї та інших країнах.
Рада Європейського Союзу 4 грудня продовжила глобальний режим санкцій проти порушення прав людини на 3 роки до 8 грудня 2026 року. Тоді ж список доповнили кількома іменами. До нього, зокрема, увійшли глава слідкому РФ Олександр Бастрикін та інструктори ПВК «Вагнер». Давайте почуємо повідомлення. Країни-кандидати – Північна Македонія, Чорногорія, Албанія, Україна, Республіка Молдова і Боснія та Герцеговина, а також країни ЄЗСТ, Ісландія, Ліхтенштейн і Норвегія – члени Європейського економічного простору, а також Вірменія та Азербайджан – приєднуються до цього рішення Ради. Країни забезпечать відповідність своїх національних політик цьому рішенню Ради ЄС. Європейський Союз бере до уваги і вітає це зобов'язання, заявили в Раді ЄС. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Молдова заявила, що не буде одразу ж приєднуватися до певних обмежувальних заходів, зокрема санкцій проти РФ. Але в березні цього року Пісков оголосив, що Кишинів переоцінив деякі рішення, ухвалені раніше щодо санкцій, і представить нові. Він пообіцяв, що ступінь приєднання країни до санкцій ЄС значно зросте. Що стосується Вірменії, то від Єревана дедалі частіше лунають заяви, які свідчать про дистанціювання від Росії. Прес-секретарка Захарова звинуватила Вірменію у спробі всидіти на двох стільцях, оскільки Єреван налагоджує відносини з Заходом. Що ж, друзі, ми про це також ще будемо говорити, а зараз, як і обіцяв, поговоримо з людиною, яка безпосередньо приймає участь у цій війні, командир роти ударних БПК «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Пане Юрію, бажаю здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Я вас попрошу нагадати, на якому напрямку нашим глядачам, і розповісти, які є зміни, яка зараз ситуація, ну і який зараз моральний дух. На поточний момент підрозділ продовжує виконувати задачі на Бахмутському напрямку. Цей напрямок, він є достатньо жвавим, активним і складним на поточний момент, тому що противник визначає його як один з найпріоритетніших. Відповідно, застосовує весь наявний свій ресурс техніки, вогневих засобів, які перебувають на озброєнні та є в доступі противника, а також, відповідно, живу силу, яка є комбінованою, як число, скажімо так, невисокого рівня підготовки військовослужбовців мобілізованих, а також тих, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, так і кадрових військових частин, контрактників, які мають високий рівень підготовки, спеціальних груп, які навчені вчиняти ударно-штурмові дії. І ось цим всім міксом противник проводить ударно-штурмові дії і вдень, і вночі на різних відтинках, намагаючись нащупати, де те саме слабке місце, яке могло б розсипатись в обороні сил оборони. На поточний момент, незважаючи на шалений натиск противника, об'єднаним зусиллями бригад, які тримають оборону, вдається ситуацію і стабілізувати, і тримати під контролем. Що стосується певних тактичних успіхів противника, які ними були досягнуті, варто розуміти, що інколи силам оборони необхідно зайняти більш вигідні позиції для того, щоб знищити максимальну кількість ворога, яка затягується до нас на позиції. Більше того, достатньо часто в суспільстві обговорюється тема, що інші інформаційні ресурси, яким довіряє наше суспільство, публікуючи та чи інша територія стала сірою або перейшла до ворога, а, до прикладу, заяви Генерального штабу виходять з певним запізненням або взагалі не з'являються певний проміжок часу. Я б хотів роз'яснити для нашої аудиторії, чому так відбувається. За деякі позиції, які переходять з рук в руки, бої йдуть 2-3 тижні. І виходить так, що то ми займаємо ті позиції, потім противник пісне здійснюється маневр, противник займає позиції, потім ми його звідти вибиваємо, знову вони переходять до нас. І доки йдуть ось ці бої і позиція остаточно не втрачена, я вважаю, що не варто говорити про те, що та чи інша територія на поточний момент перейшла до ворога під тимчасовий контроль. Так? Тому, незважаючи на шалений тиск силам оборони, ситуацію вдається таки стабілізувати. Що стосується технічних засобів в частині БПЛА, на цьому варто було б заакцентувати увагу і принагідно подякувати кожному українцю, кожному, хто нас зараз приглядає. Друзі, за рахунок вашої підтримки нам вдається тримати в балансі ту кількість технічних засобів, яка необхідна як для проведення дорозвідки, тобто ми бачимо противника в режимі онлайн по факту, так і для нанесення по ньому враження. Тому те, що ми отримуємо від держави, а також за рахунок вашої підтримки, що ми отримуємо від вас, дає можливість бути ефективним в цій війні
і подекуди забезпечити паритет перед ворогом. Подекуди, звісно, противник має більше технічних засобів. Тому позитивне вирішення бойової сутички виходимо через досвідченість та мотивованість особового складу, яка в українських пілотів набагато вища, ніж представників російсько-окупаційних військ. Завдяки глядачам, українцям, яким ви подякували, ви маєте змогу більш ефективно нищити ворога. Ну а завдяки вам, українці можуть жити в Україні, і тому ми вам дякуємо за те, що ви робите. І ця підтримка один одного, вона потрібна, і я думаю, що дуже цінна. Тому ще раз вам подякую і вам, і вашим побратимам за те, що ви робите і ризикуєте своїм життям. Про погодні умови хотів спитати. Вони якось зменшують інтенсивність бойових дій, вони впливають на те, що саме відбувається, чи йде захист, чи йде атака, і як саме, от, наприклад, і в захисті, і в атаці, тобто коли погода може допомогти, а коли навпаки дуже сильно шкодить? Що стосується в цілому погодних умов, з приходом дощів розкисають ґрунти, більшість шляхів сполучень, які забезпечують логістику, вихід на позиції, доставку боєприпасів, а також евакуацію поранених і багато чого інше, це є ґрунтові дороги, які під впливом води розмиваються, відповідно, логістика починає страждати. Так відбувається як у нас, так і у ворога. Відповідно, на деяких відтинках ворог штурмує за підтримком броньованої, легкоброньованої техніки, тому що має такі можливості, має прохідні дороги, а на деяких відтинках штурмує виключно живою силою, тому що машини, броньовані в тому числі, не мають можливості доїхати до передових позицій. Ті самі проблеми виникають і у нас. Також варто зауважити, що під час сильних туманів, коли падає сніг, налипає, коли йде дощ, на жаль, присутність БПЛА в повітрі, вона знижується наших розвідувальних та ударних, але противник має точно ті ж самі проблеми. Зважаючи на те, що в противника більша кількість особового складу, який є для них видатковим матеріалом, тобто вони можуть легко на короткому відтинку покласти до 50 людей і оком не моргнути. Це для них вважається норма. Відповідно, противник використовує несприятливі погодні умови для вчинення ударно-штурмових дій, розуміючи, що присутність наших БПЛА, зокрема, які є крайні ефективними, знижується в рази. Але водночас тим тут варто зауважити, настільки талановито професійно працюють наші розвідники, які забезпечують спостереження і моніторинг противника іншими засобами розвідки, а також, звісно, наші артилеристи різного рівня, які інколи з гармат стріляють як снайперських гвинтівок і забезпечують неможливості противнику затягнути свої групи штурмові на наші передові позиції, допустити стрілкові бої. Є також інформація, що Збройні Сили України відчувають брак артилерійських снарядів і згорнули деякі військові операції через скорочення західної допомоги. Командувач оперативно-стратегічного управління військ Таврія Тарнавський через агенцію Reuters нам це повідомлення прийшло. Хотілося б також вас спитати, чи відчувається цей брак боєприпасів, тому що саме зараз тривають дискусії щодо надання Україні допомоги від Сполучених Штатів і питання, чи в цьому році чи в наступному, і відповідно, поки це питання вирішується, ми розуміємо, що ресурси витрачаються ну буквально щоденно, і вони повинні, щоб вони відтворювалися. А коли допомоги немає, то виникає і питання. Скажу вам так, що сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб утримати ворогів. Що стосується наших міжнародних партнерів і їхньої допомоги. Я б хотів закцентувати увагу на тому, що Україна зараз не стоїть з протягнутою рукою. І вони мають пам'ятати, що вони нам зобов'язані, тому що гарантували безпеку в обмін на ядерну зброю. І той ресурс, який ми витратили на війну на поточний момент, він є нижчим за своєю вартістю, ніж вартувала ядерна зброя, яка перебувала у нас на території України. Тому ми просимо своє. Також варто зауважити, що Україна воює не виключно за українську державність та українську націю. Україна воює за світовий порядок. В випадку, якщо, не дай Боже, Україна зазнає невдачі в цій війні, наступною будуть представники європейських країн, країн Балтії, тієї ж самої Польщі. Вони достатньо добре мають пам'ятати, що з ними було під час Другої світової війни, як з їхніми інтересами рахувалися. Що стосується Сполучених Штатів Америки, також дуже важливо, і я звертаюся до діаспори, яка перебуває на поточний момент Сполучених Штатів Америки, що про це потрібно нагадати. Тому що пересічний американець не завжди розуміє, чому він має витрачати мільйони на підтримку України. Але якщо Америка не буде робити цього зараз, вони зіштовхнуться з значними економічними проблемами в майбутньому.
А також Російська Федерація як країна-терорист не буде покидати своїх намірів максимально послабити в тому числі Сполучені Штати Америки. І майбутні конфлікти, які можуть вже бути прямими між Сходом і Заходом, це можуть бути не гіпотетичні припущення, а конкретна реальність. Тому, надаючи допомогу Україні, Об'єднана Європа і Сполучені Штати Америки водночас відстоюють свої інтереси по обороні світового порядку і своїх держав. Дякую за такий повний і комплексний аналіз і ваші відповіді. Пане Юрію, до наступної зустрічі. Командир роти ударних ПАК «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко долучався до нашого ефіру. Ну і як завжди, друзі, ми з вами в тому числі спілкуємося з людьми, які воюють з нашими воїнами, які нам також додають достовірної інформації щодо поточних подій, які саме відбуваються безпосередньо на лінії фронту. І також деякі бійці можуть нам ще й розповісти, як працює певна геополітика. І в цьому контексті нам також, пересічним громадянам, потрібно розуміти всі ці тонкощі. Як пан Юрій зазначив, вони зобов'язані нам надавати цю допомогу. Саме зобов'язані, тому що ми віддали озброєння, ядерне озброєння, не за просто так. Абсолютно. Тому казати, що дайте чи не дайте, питання так не стоїть. Питання стоїть, є договір, ви під ним підписалися, тому будь ласка. І саме на цьому треба акцентувати увагу, бо якщо світ не працює, то питання до цього світу, їх достатньо багато. Ми будемо далі з вами аналізувати поточні події о 20:20. Долучайтесь, не перемикайтесь.